Вітаючи, основи на АТР. Сьогодні 25 лютого, четвер. Це 729-й день анексії Криму. Нікому не вдасться придушити нашу волю і прагнення до свободи. В інтернеті з'явилося звернення заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза, обвинуваченого окупаційною владою Криму в організації масових заворушень під час мітингу 26 лютого під стінами Верховної Ради Криму. Лист датований 24 лютого цього року. Його опублікувала в Фейсбуці дружина Чийгоза Ірміра Абле-Лімова. «Антеткенмен, Сёсбергенмен, миллети чинольмеги. Я всегда гордился своим народом. Народ, переживший чудовищные этапы депортации, не растворился, не приспособился. Сохранил свои традиции, ставшие неотъемлемой частью жизни, свой язык, любовь к родине. Вернувшись в Крым, подпитываемый энергией своей земли, бесконечным небом над нашей родиной, морем, горделивыми горами, свободной, как ветер, степью, мы в столь короткие сроки пропитались тем духом, который, несмотря на наше долгое отсутствие, сохранился в каждом уголке нашей прекрасной родины. Крым нас ждал. Если кому-то кажется, что руками нескольких марионеток удастся подавить нашу волю и стремление к свободе, что мы превратимся в некую фольклорную нацию, демонстрируя нас как ряженых кукол, имитируя некое благополучие и счастливую жизнь, что они убьют в нас память о нашей истории, о наших героях, этого не будет никогда. Насаждение нашему народу лжелидеров, подмена ценностей, истинной свободы и демократии на какие-то льготы и преференции отдельным людям в фактической спецзоне, в которую нас загнали вместе с остальными жителями Крыма. Мой народ не смирится с таким положением дел. Сегодня весь мир и в первую очередь украинский народ поддерживает нас. Крымтатарларым, менім семидешлерім. На нашу долю выпало немало испытаний, и мы всегда с честью и достоинством их преодолевали. Егер біз бірлікте олсақ, яланжыларға алданмасақ, бір-бірімізні қорчаласақ, бір-бірімізге дестек олсақ, бізні кімсе енмес. Ахтем Чийгоз, 24 февраля 2016 год. Російська сторона готується висунути нові звинувачення по справі 26 лютого в Криму. Про це сьогодні заявив адвокат Ахтема Чийгоза Ніколай Полозов. Захисник вважає, прокуратура зараз фабрикує докази і нова справа може бути доповнена статтями про екстремізм. Остановка суда я связываю в том числе и с иском, который подала Поклонская, о запрете Меджлиса, о признании его экстремистской организации. Я совершенно не исключаю, что обвинение Ахтему Чийгозу будет усилено новыми статьями, по всей видимости, статьями об экстремизме. Для российской власти в Крыму крымские татары в представлении Кремля представляют угрозу. Они боятся крымских татар. Они пытаются работать по ним, отрабатывать спецслужбы, отрабатывают так же, как отрабатывали на Кавказе, жестко, безапелляционно, не гнушаясь похищениями, возможно, даже убийствами. Журналісті і телеведучі кримчанці Анастасії Рінгіс російська влада Криму заборонила в'їзд на півострів. Анастасія їхала до хворого батька. Перше, що мені сказав пограничник, що у вас, дівчинка, наверное, є родственниця, плохая родственниця, или тезка, я в смысле. Но вы у нас в базе распечатали мне уведомление. Мне запрещен въезд до 1 сентября 2020 года. Основания звучат таким образом. Эта статья расшифровывается таким образом, что это необходимо в целях обеспечения обороноспособности или безопасности государства, либо общественного порядка, либо защиты здоровья населения. Я сначала рассмеялась, потому что мне кажется, что Анастасия Рингис вряд ли может быть препятствием для обеспечения обороноспособности такой мощной военной державы, как Российская Федерация. Честно говоря, для меня был очень неожиданный этот отказ, потому что 3 дня назад я пересекала границу, и не было никаких проблем. Мой отец находится сейчас в больнице, его только прооперировали, и я, в общем-то, ехала по своим семейным делам. Негайно звільнити заарештованих кримських мусульман та виключити партію Хізбут Тахріш зі списку терористичних організацій.
Ці вимоги до російської влади сьогодні озвучив керівник інформаційного офісу цієї партії в Україні Фазил Амза. Нагадаю, на початку цього року співробітники ФСБ затримали 4 кримських татар і звинуватили їх у причетності до Хізбу Тахрір, яка в Росії визнана терористичною. За словами Амзаєва, за 60 років існування цієї партії не було зафіксовано жодного терористичного акту, який би вона скоїла. А арешт кримських татар у Хізбу Тахрір назвали продовженням російської політики дискримінації мусульман. Сьогодні йде переслідування мусульман, да, і вне залежності від їх приналежності до тої чи іншої організації, а нашу організацію взяли як некоторий шаблон, да, некоторий образ, який СМІ російські змогли нарисувати в той чи іншій степені на території Росії. Однако для кримської спільноти, в першу чергу для кримських татар, все предельно ясно. То есть мы были публичной организацией, которая проводила публичные акции, мы заявляли открыто о своих позициях, поэтому крымско-татарский народ прекрасно знает о своих сыновьях. Тенденции, конечно, имеют негативный прогноз, то есть это будет продолжаться, потому что это не есть какой-то крымский феномен. Эти события – это то, что практикуется в России на протяжении десятилетий. Карантин, введений через африканську чуму свиней, скасують до літа. Про це заявив голова Комітету ветеринарії російського уряду Криму Валерій Іванов. Навесні проведуть 3 дезінфекції місцевих ферм і лише після цього можливе зняття карантину. З кінця січня в Криму діє режим надзвичайної ситуації, нібито у зв'язку із спалахом африканської чуми свиней. За цей час знищені десятки тисяч тварин. По вновь выявленному на прошлой неделе очагу в Березовке. Мы планируем его завтра закончить. И первый и третий очаг будет чист от восприимчивого поголовья. У нас останется решить вопрос по селу Ароматное, Белогорский район. Стипендії для студентів з Криму, проведення спільних соціально-культурних заходів, можливість обміну студентами та досвідом. Про все це домовилося Меджліс кримсько-татарського народу і керівництво Турецького університету Кірені на Північному Кіпрі. Уповноважений президент України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілів переконаний, потрібно готувати кадри, які б ефективно працювали в Криму після його деокупації. Університет Кірені і Меджліс співпрацюють більше 7 років. У майбутньому, за словами Джемілєва, планується ще більше розширення взаємодії. Українським активістам не дадуть провести мітинг біля пам'ятника Шевченку в Сімферополі. В російській адміністрації міста їм повідомили, мітинг проводити не можна через чуму свиней. Минулого року їм дозволили вшанувати пам'ять великого поета, але не біля його пам'ятника, а в Гагарінському парку у скульптури «Три грації». Коли ж проукраїнські кримчани понесли квіти Кобзарові, поліція затримала організатора акції Леоніда Кузьміна і декількох активістів. Пізніше їх відпустили. У цьому році Україна і діаспора у всьому світі 9 березня святкують 202-ту річницю від дня народження великого українського поета і художника Тараса Шевченка. Мешканцям Севастополя заважає жити пам'ятник Тарасу Шевченку. Активістка Гагарінського району Ольга Сметаніна повідомила, що збирає підписи за знесення пам'ятника Тарасу Шевченку. Вона вважає, що це на цьому місці мало б встановити пам'ятник Пушкіну або Лермонтову, пише інформаційний портал «Севас». В адміністрації району про цю ініціативу містян нічого не відомо. Але якщо підписи будуть зібрані і надійдуть, то їх розглянуть. В Росії, в Оренбурзі, знесли будинок, в якому під час заслання жив Кобзар. Як повідомив міністр культури України В'ячеслав Кириленко, незважаючи на те, що будинок був пам'яткою архітектури та історії національного значення, він знищений повністю і на його місці збудована парковка для приватного банку. Україна готує звернення до ЮНЕСКО. Сьогодні 145-та річниця з дня народження Лесі Українки. Лариса Косач-Квітка, так насправді звали видатну українську письменницю, народилася вона на Волині. Вона часто бувала в Криму через свою хворобу – туберкульоз кісток. З 1907 року разом із чоловіком українка переїхала жити до Криму. Там вона написала драматичну поему «Айша та Мохамед», остаточно завершила поему «Касандра». У вересні того ж року написала вірш «За горою блискавці», продовжила роботу над творами у Пущі, Руфін і Прісцила. Багато прихильників письменниці вважає, що період її життя у Криму дуже важливий у творчості українки. Начальник Головного управління персоналу Генштабу Збройних сил України Ігор Воронченко
з вдячністю говорить про дії кримських татар, особливо відзначаючи їх волелюбність. Генерал-лейтенант Воронченко в березні 2014 року в небезпечних для життя умовах організував і особисто очолив охорону і оборону військових частин військ берегової охорони в Криму. Я дуже вдячний кримсько-татарському народу, який допомагав і допомагає зараз. І відстоює свій, як я кажу, суверенітет і показує, що дійсно вольнолюдний народ. Громадське об'єднання «Аскер» патрулюватиме Херсонську область разом з поліцією. Як розповів голова штабу блокади Лінур Слямов, це необхідно для боротьби з грабежами. Навчання активістів з прикордонниками закінчується. Далі вони будуть вивчати ази патрулювання з поліцейськими. Начальник Генічицької поліції Андрій Лещенко підтвердив, що таке патрулювання планується. На чергування активісти вийдуть тоді, коли закінчиться реєстрація громадського об'єднання і будуть завершені всі юридичні питання. Активісти «Аскер» будуть розділені на три загони, які чергуватимуть на пропускних пунктах – Каланчак, Чаплинка і Чонгар. Сьогодні в Києві знову розглядали справу екс-депутата кримського парламенту Василя Ганиша. Чергове засідання пройшло у Дніпровському райсуді. Однак до справи так і не дійшло. Подробиці знає Ельвіна Сідбулаєва. Кількість прокурорів у справі Василя Ганиша збільшилася. Замість одного до суду прийшли троє. У зв'язку з тим, що прокурор попередній, який приймав участь у розгляді провадження в суді першої інстанції Хальцев Сергій Іванович, на сьогоднішній день він звільнений з органів прокуратури, тому прошу провести заміну прокурора. Василь Ганиш в суді вивчає Конституцію. У залі суду сьогодні його ніхто не захищає. Адвокат Андрій Руденко не прийшов. Можливість подальшого розгляду справи у відсутність захисника. Руденко повідомив, що не може з'явитись судове засідання в зв'язку з сімейними обставинами. Думка прокурора. Прокуратура Криму перенести засідання не проти. Я вважаю за необхідне перенести розгляд справи в зв'язку з тим, що це буде порушено право на захист Ганишева Сергія Васильовича. Та прошу в наступному судовому засіданні перевірити поважність причин. По закінченні засідання Ганиш зізнається, такої кількості винувачів не очікував. Звичайно, то, що так багато прокурорів нових, я навіть не очікував. Да, не справився, вірте ваш. Не справився, це питання таке. Наступне засідання перенесли на 2 березня. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Розгляд скарги про дискримінаційну постанову Кабміну щодо перебування переселенців за місцем реєстрації перенесли на березень. Сьогодні у Київському апеляційному адміністративному суді відбулося нетривале засідання за позовом правозахисників про скасування перевірок у квартирах переселенців. В якості третьої сторони до справи хотіли привернути представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Однак через те, що омбудсмен не надав документи, що офіційно регламентують його участь в судовому процесі, розгляд позову було відкладено до 4 березня. Сьогодні вирішувався вопрос о вступлении в дело уповноваженного Верховного Совета по правам человека для того, чтобы обеспечить более объективное и всестороннее рассмотрение этого дела. Заседание было отложено для оформления дополнительных документов. Что касается самой сути, то по своему опыту скажу, что суд почему-то очень и очень не любит, когда в дело вступает секретариат уполномоченной Верховной Рады. В данном случае нам пришлось проявить достаточную настойчивость для того, чтобы суд начал рассматривать этот вопрос. Поскольку суд использует разного рода, как правило, я не говорю об этом конкретном заседании, но как правило суд использует разного рода процессуальные основания, толкование процессуального закона для того, чтобы не допустить участия омбудсмана в деле. На самом деле очень непонятно, чем это может навредить интересам дела как такового. Завтра у Львові відбудеться низка заходів до 2-ї річниці окупації Криму. У першій львівській медіатеці пройде прес-брифінг «Крим сьогодні. 2 роки в окупації» за участю кримських активістів. Також відбудеться відкриття серії фотовиступок.
Немає іншого дому фотографа імені Зіядінової і спогади про Крим переселенця з півострова Максима Скачкова. Завтра відбудеться встановлення рекорду України по тязі трамвая зубами. Таким чином, відомий львівський силач Олег Скавіш хоче привернути увагу громадськості до проблем окупації Криму. Організатори – громадська організація «Кримсос», Кримсько-татарський культурний центр «Кримський будинок» у Львові, а також Меджліс кримсько-татарського народу при підтримці першого львівського бібліотеки і мистецького об'єднання «Дзига». Плакат, на якому зображена партитура кримсько-татарського гімну, випустило держпідприємство «Кримський дім». Плакат презентують на відкритті культурного простору «Автономус» у суботу 27 лютого. Плакати направлять в культурні, освітні та дипломатичні організації. Також будь-хто може отримати його безкоштовно. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску новин з Ельдаром Курцеїтовим. Лишайтеся з АТР. До побачення.